Новинка сезону. Зручний пластиковий комбайн для збору ягід польського виробництва. Завдяки цьому інструменту збір ягід відбувається значно швидше. Комбайн виготовлений з надлегкого та якісного пластику. Вага всього 220 грам. На самій гребінці розміщений бар'єр, завдяки якому ягоди залишаються в контейнері непошкодженими. Зручна та ергономічна ручка та невелика вага самого комбайна допомагає не втомлюватися при зборі ягід. Сама гребінка виконана із високоякісного гнучкого пластику, що не пошкоджує ягоди та кущі. Ширина 13 см. Довжина складає 22 см. Висота 7 см. Підходить для збору черниці, ожини, смородини та інших ягід.